легендою називають народну оповідь про життя якоїсь особи чи незвичайну подію, оповиту фантастикою та казковістю. Легенди дуже близькі до переказів та казок. В основі легенди завжди лежить диво. І оповідає вона як про минуле, сьогодення, так і про майбутнє. Місто Дубно та його околиці завжди притягували до себе різноманітних дослідників. Особливо це стосується районного центру, де свого часу відбувалися вагомі події історії не тільки Рівненщини, а й усієї держави. Усім відомо, що з цим легендарним поселенням на березі Ікви пов'язано чимало. Але не варто забувати, що від'їхавши у бік на декілька кілометрів, також можна натрапити на місця не менш багаті цікавими історіями та переказами. Наприклад, село Івання, що розкинулося на правому березі тієї самої Ікви униз за течією. Звичайне село, яке можна і не помітити, проїжджаючи повз цю місцевість. Але, як виявляється, тут добре пам'ятають про події сивої давнини і охоче діляться з тими, хто завітає у цей чудовий куточок Дубенщини. У 17 столітті в Європі лютувала чума і холера. Не оминула вона і нашого краю. За народними переказами існує така легенда. Старий перевіщик на прізвище Чайка одного разу почув жіночий голос, який попросив його перевести через став. Він послухав її. Жінка була одягнена в чернечий одяг з закритим обличчям. Після перевезення жінка не мала чим відплатити перевіщику, щиро подякувала і сказала: «В селі буде страшний мор, але ти не бійся, він тебе не зачіпить». Жінка пішла в сторону села Коблин.
Через декілька днів люди почали вмирати сотнями. В селі Коблен майже нікого не залишилося. Люди говорили, що перевізчик перевіз чуму. Людей не хоронили в селі на території цвинтаря, а хоронили їх подаль села, в лісі, в урочищі, яке називалося Чотири Копці. Через деякий час люди оборювали село сухою, щоб холера не переступила межу. Ходили навколо села хресним ходом. Живим і здоровим залишився лише єдиний перевізник Чайка. Гарну та й вродливу, і умило на руки, пестила її, любила, а вона взяла та й закохалася в заїзного парубка, чи то козака, чи москаля, перестала слухати. Чума і холера в часи середньовіччя були справжньою карою Божою для багатьох регіонів Європи. Тож нічого дивного немає, що така епідемія сталася і на Дубенщині. Інша справа – чума у постаті жінки, одягненої у все чорне, тобто персоніфікація зла. Це вже з області міфології. А от щодо матері і її доньки, тут все ще більш заплутане. Вкрай рідко буває, коли з вуст людини можна почути прокляття. Тим більш від рідної матері.
Але те, що такий вчинок, обумовлений дуже складною ситуацією чи навіть відчаєм, часом і трапляється – це факт. І якщо така подія дійсно відбулася у селі, то перетворення дівчини на камінь викликає лише посмішку. –